Ті, хто торкається до освіти, науки і культури, тому що ця премія, це міжнародна асоціація її заснувала, вона існує 5 років. І міжнародна премія імені Миколи Гоголя в Римі, чому вона є? Тому що 40 неповних 3 років Гоголь в Римі прожив і писав майже більше 10 років. І тому він вважав свою другу батьківщину саме Італію, Рим. І от що нам найбільше, мені, наприклад, на сьогодні, те, що ми там репрезентували свій заклад Полтавщиною і Україною. Я вважаю, це дуже високий рівень. Вперше за 5 років із 40 видатних особистостей світу. Я вважаю, що ми нижче стоїмо, наприклад, ніж Ада Роговцева і покійний Богдан Ступка, царство небесне. Ми треті стали ось таким лауреатом цієї премії. Ця премія, значить, було дуже велике і таке урочисте зібрання, вручення нагород. Нагорода собою являє велика Гоголівська медаль, велика книга, яка йде по всіх країнах світу. Це теж реклама нашій Україні, нашій культурі. І, звичайно, фінансова винагорода 5000 євро. Ще я хочу сказати, що сторона, яка приймала, тобто Італія, повністю оплатила переліт із України, проживання і екскурсії. Що я хочу сказати, що в Римі є новий будинок Гоголя, де він колись проживав, це теж новий музей. Тобто я побачила світ, і я хочу сказати, що сьогодні ми вийшли на міжнародний рівень.